Вітаю вас на каналі оглядів телепередач Телеклуб Оксани Гетьман. Підписуйтесь, а також напишіть мені у коментарях, за кого ви вболівали, чи справдилась моя теорія, що холостячка вибере того, за кого не вболівали глядачі. А я вам розкажу, що ми побачимо у постшоу проекту «Холостячка. як вийти заміж. Останній випуск сезону життя після проекту. І одразу відповів на головне запитання чи разом холостячка і задворний. Ні, вони не разом. Чи разом холостячка і Дмитро? Ні, вони не разом, але є гіпотеза, що холостячка разом із Максимом Тарапатою, тому що їх неодноразово помічали разом. Хоча я з самого початку дуже зраділа, що з'явилося шоу холостячка, тому що що це таке дівчата бігають за хлопцем. Давайте тепер хлопці за дівчатами. Але мені дуже не сподобалась поведінка злати в цьому сезоні. Кожного закохувала і кожному розбивала серце, ніби отримувала від цього задоволення. Постійно говорила, що їй не вистачає уваги, а коли чоловік дізнавався у коханні, знищувала його морально. Виганяла те саме зробила із Дмитром у фіналі. Якась садистка без культури стосунків, але хто ж таки на постшоу зробив пропозицію? Не сподівайтеся, це не златті. Є три варіанти Залівака своїй дівчині, Максим Михальюк своїй дівчині або ну, найменш ймовірний варіант. Це рибак своїй дівчині. А ви напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто зробить пропозицію і за кого ви вболівали?